Здоровенькі були ви на каналі Добро.ua, і ми продовжуємо проходити Hogwarts Legacy. Дивіться Солов'їною, і буде з вами Добро, і все буде Україна. Поїхали. Так, а ну давайте, знаєте, ми поглянемо, чи нам доступні очки навику. Таланти. Так, о, в нас є два. Так, заклинання, а ну давайте поглянемо ключові. О, ось це ми можемо прокачати. Так. Комплект заклинання нам буде ще один доступен. Давайте. Ми це візьмемо. Тут що? Потрібно добре подумати, що далі ми виберемо. Так, тут поки що зачинено усе. Так. Тут також. Ключові можливо прокачати. Ось це давайте прокачаємо. Будуть швидше заклинання перезаряджатися. Так, все. І ось тут ми можемо заклинання змінити. Так, що ми оберемо? Ну давайте, можливо, ось так. Потім одне потужне заклинання. Левіосо. Ось так, мабуть, ми зробимо краще. І поки що нехай буде ось так. Краще невидимість. О, ось так. І ось так будемо переключатися. Це один, це два. Так, чудово, розпочинаємо завдання. Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine, Willardsey, charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. Ну це точно нагадує Гаррі Поттера, тільки вони там йшли в забороненому лісі, вони йшли за павуками. А тут метелики, тому що там ось той Рон Візлі, здається, так? Так, його, здається, звати Рон Візлі. Він тоді щось типу говорив, ну чому не метелики, тому що він боявся дуже павуків, не хотів йти за павуками. І ось так вирішили додати ось цю місію. Ну це прикольно. What were the horrible stories you were told about the Forbidden Forest? Oh, goodness, everything from students being mysteriously beheaded to terrifying spider dens. Oh, trust me, you hear that at 11 years old, it sticks with you. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind! Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Так, тільки в фільмі вони йшли за маленькими павуками. Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the Forbidden Forest. Good luck! Вони йшли за маленькими павуками, і маленькі павуки привели їх до великого павука. Folks still talk about you taking down that troll in the village circle. You certainly made an impression. І цікаво, куди ж нас приведуть метелики. Ну давайте ми, мабуть, швидке переміщення не будемо брати. Зараз ми візьмемо мітлу і полетимо. Ой, Hogsmeade, here I come. не те натиснув. Так, нам мітла потрібна. І полетіли. З мітлою так швидко.
Майже долетіли. Ой, щось переглючує. Прилетіли. Хто там? There they are. She wasn't making it up. Ось метелики. А це що таке? We've come this far. Miss Willetsey might get an answer about these butterflies. Incendio! Here. А ну йдіть сюди. One less poacher in the wizarding world. Браконьєрів ми вбили. Revelio. Так, нам сюди. З'ясуйте, куди летять метелики. Ну зараз ми з'ясуємо. Так, місячне каміння. І куди ви далі будете летіти? Believe where the butterflies led me. Oh well, look what we have here. Зеркало якесь. Що, все, повертатися? Ну, можна було б ще б з пауками побитися, але... Гаразд, повертаємося назад. Давайте візьмемо мітлу. І полетіли. О-о! Там сторіночка, давайте ми сторіночку заберемо. Стоп, стоп, стоп. Revelio. Так, 4 з 4. О, і загадка, ця, я кажу, загадка. Випробування Мерліна. Зараз ми пройдемо його. Revelio. I know what that means. Merlin trial. Цікаво, скільки в нас цих листочків ще? Чи вистачить нам на усі випробування? Так. Incendio. Accio. І що робити? Expelliarmus. Leviosa. Так. І що тут зробити? Revelio. Incendio. М-м. Це не працює. Revelio. Тут метелики літають. Here. Leviosa. Revelio. А що ж зробити? Тут місячне каміння, можливо, сюди. Incendio. М-м. А що ж зробити? Expelliarmus. Цікаво. М-хм-хм-хм. Може ось так? Ні. Що ж нам зробити? Так, давайте ми це заклинання заберемо. Revelio. Ну ось тут метелики літають. І ось там літають. Accio. Leviosa. Incendio. Тут жодне заклинання не діє.
Щось це, я думаю, пов'язано з метеликами. Ось там метелики. Revelio. Accio. Incendio. Я думаю, вони якось мають сюди полетіти. Levioso. Incendio. Accio. А як їх змусити? Revelio. Accio. Levioso. Expelliarmus. Levioso. А, що Incendio. ж тут зробити потрібно? Якась газетка. Когось там вбили. Revelio. Щось якось зробити. Ну гаразд, потім я вже розберуся, полетіли далі. Бо я не знаю, що там зробити. Потім розберемося. Ага. Тут ми не можемо літати, доведеться пішечки. Це вже друге випробування Мерліна, яке я не можу пройти. Ну потім дізнаємося. А зараз ходімо по завданнях, бо ми вже трошечки часу згаяли. А роботи в нас ще багато. Так, стоп, я не туди пішов. Can't thank you enough for helping to save the village from those trolls. Oh, please tell me Revelio. about the butterflies. Hello, Miss Willitsey. Well, what happened? Did you find them? They led me into the forest and revealed a treasure. Oh, how lovely! I'm glad you were rewarded for your efforts. Perhaps one day I'll be able to bring myself to go into the forest. For now, I'm happy simply knowing there's something so lovely to see, should I dare. Все, пройшли. Чудово. 180 досвіду дали. Так, давайте поглянемо, що у нас там ще по завданнях. Так. Завдання. Так, роздобудьте фокусуюче зілля. Ну це зрозуміло. Так, виручай-кімната. Тут ми якесь вивчимо нове заклинання. Ну давайте ми ось це зараз, а потім тут 8 рівень і потім сюди підемо. І перемістимося. Ну давайте сюди перемістимося. Так, о, там ще сторіночка є, давайте ми її заберемо. Цих сторінок ще так багато, що капець. Так. Incendio. Ще одна сторіночка. Like a war book. 25 штук потрібно зібрати. Ну ходімо, зустрінемося з Себастьяном.
О, і ми можемо ще пройти завдання, нам потрібні були там якісь камінчики зібрати. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. У нас є мітла. Ну, Revelia! о, бачу, ось один камінчик. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. А скільки там ще камінчиків потрібно знайти? Так, не бачу. Ще десь камінчики мають бути. Це вже високо. Revelia! Так, ну давайте спустимось. А, тут не можна приземлитися. Не підсвічується. А, ось там, здається, я бачу камінчик. А ні, це не камінчик. Revelia! Де ще камінчики? Куди вони їх закинули? Давайте поглянемо, скільки взагалі там камінчиків зібрати. Так. Ага. Є 4. Revelia! А чому ж так складно знайти ті камінчики? Можливо, десь з цього боку. Камінчики. Ну їх реально я не бачу. Revelia! Під водою нема. Не бачу я тих камінчиків ще 4 штуки. Revelia! Нічого не підсвічується. Ну ще разок я погляну. Revelia! Чому так складно ці камінчики знайти? Тут нічого. Вони що, ті камінчики порозкидали по всьому Хогвартсі? Revelia! Ну, як бачите, не підсвічуються вони. Гаразд. Полетіли далі. Так, нам десь туди.
Значить, доведеться приземлитися. Стоп, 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 стоп. Чого ти така швидка? Пішли, значить, пішки. Згаяв тільки багато часу на ті камінчики, один знайшов лише і усе. Revelio. О, ключик. Давайте йдемо за ним. What are you up to now? А куди він полетів? Ага. Він вже на місці. Давай, давай. Ой. Випадково натиснув. Є. Чудово. Жетон факультета. Так, нарешті ми добралися до цього завдання. Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Що за така таємничість? Чому не можна тут There's a поговорити? secret passage just here. It's well disguised. Revelio. Заходимо. Ще одна таємна кімната. А ти чого не йдеш, Себастьяне? How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. Він He же named it тут. the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would Revelio. safeguard this. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Так, все, начебто ми все зібрали. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Угу. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here.
Так, нове It заклинання у may нас take a буде. while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Так, ну поїхали, вивчаємо нове заклинання. Так, давай. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Що, значить, замість інсендіо ми назначимо. Давайте поглянемо. Так, де воно? Ага. Ну, інсендіо також непогане заклинання. Тому давайте, можливо, ми ось так зробимо. Це у нас інсендіо. А сюди ми ставимо ось це. Нехай так буде. І краще ось так. Щоб я не плутався. Угу. Так, спробуємо. Confringo! Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. Так, що там? That's it. I think I've got Well it. done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Так, ну я думаю, йому можна довіряти, тому розповімо йому правду. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Так, все, йдемо звідси. Далі підемо на наступне завдання, якесь сюжетне, мабуть. Hello, Sebastian. Wait. You there! I can hear you!
Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Так, і що ж йому відповісти? Я навіть не знаю, правду казати чи ні. That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone. Not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. До чого він причепився? You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Причепився чогось. Чов би собі. Так, у нас майже новий рівень. Майже. Ще трішечки досвіду потрібно. Так, а зараз ходімо на наступне завдання. Побічних завдань ще багато. О, у нас ось випробування на мітлах, мабуть. Угу. Так, ну цим ми потім займемося, а зараз ходімо на це завдання сюжетне. Там у нас в нагороду буде якесь нове заклинання. Колдовське. Чаклунське заклинання. Якийсь магічний рецепт. Ну ходімо. Потрібно нам зустрітися з професором Візлі. Може по дорозі ще знайдемо летючий ключик. А може не знайдемо. Так, що це було? Кицька. Котик. Revelio. Так, тут нічого. Galleons and a historian's uniform. Так, нам сюди. Та йолки-палки, скільки нам ще підніматися? Revelio. Очікуємо. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. О, ще є одна таємна кімната. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard! I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Так, я сподіваюся, недовго буде завантажуватися. What is this place? This
is the room of requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you Revelio. how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you've found it. Така величезна кімната, тут що хоч можеш знайти. Усякого мотлуху стільки. Revelio. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Так, нове заклинання буде. Чудово, чудово. Сьогодні у нас... два нових заклинання. Так, давайте назначимо. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Давайте поки що ось так. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Так, і нарешті Where ми in Merlin's дізнаємося. name is that elf? Дізнаємося, для чого нам те місячне каміння. Revelio. Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. Це що таке? Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Так, ходімо далі. Dear me. Can't you keep it down? Some of Це заклинання прикольне. Нам туди? Та, мабуть, ні. Чашечка чаю. Revelio. Accio. Ні, нам все-таки. Ага. Давай, давай. Нам якось туди вилізти. Ну, ось так. Так, давайте поглянемо, що ми там підібрали. Рукавички. О, ось ці кращі. Нехай будуть. Так, зачинено. 37. А що, ми вже можемо одягнути? А, так, у нас вже 14 рівень. Чудово, а ось усе це інше можна вже продати. Ну, і окуляри. Revelio. Так, ходімо далі. Стоп. Угу. Тоді куди нам? Туди ми не пройдемо. О, ось там ще. Якийсь мішок. Accio.
Значить, повертаємося назад. Пошукаємо якийсь інший прохід. Rebellion. Угу. А куди ж там нам йти? Може з нею поговорити? Ні, з нею ми говорити не можемо. Що ж тут робити? Ага. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Що там? Ну, ось так ми візьмемо. No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin! Lumos. Дерево саме себе обрізає. Кімната вирішила, що мені потрібно помитися. Шкода взагалі-то. Ой, образливо маю на увазі. Так, що тут відбувається? How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Rebellion. Домовий ельф? Що ще за домовий ельф? What was that? Що, я нічого не Was that бачив. a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find Rebellion. out. Хто це розмовляє? Це ти розмовляв? Сподіваюся, тут ти розмовляв, а не якесь чудовисько. Rebellion. Картина нам шкоди не зробить. I hope that house elf can find us in here. Так, а там ми нічого не пропустили, здається, ні. Там хтось може бути. Ага, там той ельф. Ну, його немає чого боятися. Він не небезпечний. Yikes, careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deep seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need Робимо it. так, як він каже, The закриваємо очі. room will do the rest.
і уявляємо, що ми хочемо. Ви те саме загадали, щоб горіла Москва? Кімната сама зробила You've given прибирання. yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Так, ви розблокували стіль визначення, використовуйте його, щоб виявити... Так, зрозуміло, коротше. Давайте поглянемо. Давайте поглянемо на наше спорядження. Так. Ого, 28. А, тут 27. Гаразд. Ще десь у нас було 32. А ну. Так, якісь обновлення ще можна. А як встановлювати обновлення? Цікаво. Дуже цікаво. І ось тут якийсь кружечок, це щось туди встановлювати будемо. Ну потім дізнаємось. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Так, зрозуміло. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Угу. Так. Нове заклинання. Давай бігом. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Так, зараз будемо чаклувати предмети. Так. Де воно? А, ось. Так, а ну. І... Ага, ось так. Зілля. Маленький стенд для зілля варіння. Так. Це також маленький. А можна на них поглянути спершу?
Ну тут всі маленькі. Я не знаю, в чому різниця. Ну, трішечки вони тут відрізняються. Ну, давайте, можливо, ось цей. Ага, ось ми можемо колір обрати. Давайте, можливо, червоненький ось цей візьмемо. Ні, ну там скелети якось воно моторошно виглядає, мені не подобається. Ось це нормально, ось це нехай буде. Так, як його поставити? Ой. А як його перемістити? Як тепер його перемістити? Я хотів його не тут ставити. Знищити його можна? Ой. Ось так, просто потрібно було місце обрати. А цей стіл не можна тепер знищити? Це погано, що не можна знищити. О, ну, що ж зробиш? Ну так, ми не можемо його вже нікуди перемістити. Тут ще зачинені стенди. Середній. А ну. Це що таке? У нас і є таке вже. Тут столи. А як ми це будемо все відчиняти? Тут усе зачинено. Коври. Тому воно нам поки що недоступне. Так. Це якісь квіти. Ми можемо розмір змінювати. І куди ми поставимо? Так, як тебе поставити? Ага, це на стіну. Ого, яке здорове. На якусь стіну можемо повішати. Можливо, там якісь квіти. Ой, не квіти, а картину, можливо, краще. Ще можна. О, це що таке? Дзеркало. Ні, дзеркало нам не потрібно. Там є в нас якесь дзеркало, висить вже. Далі. Травологія. Так. Тут десь поставити чи що? Так. Ага, ось так обертати.
Цим боком. А, ось так, я думаю. Ну, давайте, нехай тут буде. Ось так. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Ось це погано, що ми ось так поставили. Ну що ж зробиш, нехай буде. Так далі, що у нас там ще є? Угу. Так, це. Так, прикраси. Статуї. Квіткові прикраси. Йолочка, ну у нас ще не Різдво. Травологія. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the room of requirement has its own rules. Так. Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deke has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deke tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Так, давайте поглянемо, що ми можемо тут виготовити. Колекція обновлена. Там стільці, там, коротше, декор якийсь. Так. Для завдання нам потрібно ось це. Ага. Нам не вистачає інгредієнта одного. Давайте тоді хоча б це зілля зваримо. I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment. І тут ще поглянемо. Що ми? Бадьян. Мандрагора потрібно буде посадити. Ага, і ось водорослі. Це нам того інгредієнта не вистачає. Так, 9 минут. 9 хвилин, вибачте. I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Так. Ну, мабуть, ми потім зберемо врожай, і у нас буде інгредієнт для цього зілля. Ну, можемо ось горобиновий відвар зварити. I've more to teach you about transfiguration. Ну, тільки шкода, що ми не можемо перемістити цей стіл. Так, столи. Можемо розмір змінити. Такий маленький навіть. І навіщо такий розмір величезний? Так, давайте ще поглянемо. Мебель. I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment. Ну давайте ми сюди, типу, якесь крісло поставимо. Ну давайте. Нехай типу ось так буде.
Що там ще у нас є? Коври! О, давайте поглянемо. Тут усе середні коври. А коври що не... А, також можемо збільшувати. Такий ковьор. А ну, тікай, не ходи там. Так, давайте зменшимо. Ні, це маленький. Чи можливо тут цей ковьор не потрібен? А круглі взагалі в нас будуть? Ага, у нас там будуть круглі коври. Ну гаразд, ми тут потім поставимо краще круглий. Тут усе заблоковано. Прикраси. Ну давайте. Поставимо якийсь світильник. Я можем? Ось так. Де можна щось поставити? Чи ні? Ага, там не можемо. Ну давайте з цього боку ще поставимо. I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment. Якби можна було ще їх знищувати. Так, картини. Ну, давайте якусь картину повішаємо. Так, куди ми тебе повішаємо? Ну давайте ми ось цю картину десь повішаємо. Можливо, менший її розмір. Чи ні? Ну нехай одна буде велика. Нехай буде. Так, на стіну можемо ще щось повішати. Високе дзеркало. Ні, не потрібно поки що. Ще якийсь ткацький станок. Багато у нас тут всякого є. Так. Вже 4 хвилини 55 секунд. Revelio. Ну чому не можна цей стіл перемістити? Leviosa. Incendio. Ну немає тут такої функції, I've щоб more to teach you перемістити. about transfiguration, if you have a moment. Там внизу більше нічого немає. Якісь горщики. Так, що ми? Ну давайте ще ми цього зілля зваримо. 7 у нас є. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Так, можливо, все-таки ми зможемо знищувати предмети тут. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables.
Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Ну, це я вже робив, я вже знаю, що тут. Ще трішечки. Прикрас. Ну, давайте ми щось ще поглянемо. Ну, дзеркало нам не потрібно. Давайте, там є статуї. Тут зачинено все. Меблі. Столи. Ну. Тут ще якісь вазончики. Ого, тут багато ще всякого добра. Давайте поглянемо. Картину якусь повішаємо. Куди ми тебе повішаємо? Іншу якусь картину. Нехай буде. Ще два якихось предмети нам повішати чи поставити. Білець. Ну давайте ми тут ще поставимо якийсь. Так, ось так обертати. Нехай буде. Світильник, можливо, ще якийсь. Чи ковйор. Вибір поки що у нас невеликий. Давайте... там ми не можемо. Ну давайте тоді. Типу маленький коврик. Трішечки більший, менший. Йолки-палки. Малий. Ну давайте ось тут поставимо. Так, можливо ще вазончика. Так, де там ті вазони? Прикраси, йолки-палки. Предмети на стіну. І ще один предмет. Тут картину якусь краще. Так. Тільки яку? Та нехай буде. Так, це велика. Нехай буде. Shall we move on? Так, все. І ще одне зілля. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Так, нове заклинання. Так, бьем. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it.
Ну, поглянем. Так, де це воно? Ось. Ну, давайте поки що сюди. Так. Не те. Нам стіл потрібно змінити. О, чудово! Ми можемо його перемістити. Чудово. Куди ми його поставимо? Ну, давайте ми сюди його поставимо. Ну, нехай так буде. Так. Колір нехай такий буде. О, тут ми вже можемо зібрати врожай. Ага, нам потрібно змінити розмір, стиль. Ну, давайте. А знищити ми потім зможемо чи ні? Такий маленький. Цікаво, чи зможемо ми ці заклинання використовувати на ворогах. В бою чи зможемо використовувати, ну було прикольно. Перетворити когось на ліхтар, чи зменшити в розмірі його. Так, ми навіть пол можемо змінити. Недоступно. Нічого собі. Так, давайте. Та йолки-палки, мені ліхтар потрібен. Ну, давайте змінимо колір тут. І ще разок. Ну, давайте тут. Нехай ось так. Так, що? Не змінився? Колір об'єкта. А, це не тут колір змінювати. Стривайте. Я не забув. А, ось так. Ось тут колір змінювати. Давайте ось так. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Так, можливо, ще якесь заклинання вивчити. Ой, не заклинання, а зілля зварити. Змінити нам потрібно зараз балкон і підлогу. Угу. Готичний. Нехай ось так Your буде. space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Нехай буде сова. І тут щось можемо змінити. Ну це якось прикольніше. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you?
Та я навіть не знаю. I'd like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. Змінилася наша кімната. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Так, а це що відчинилось? Ага, це нам вихід відчинився, чи що? Якась An кімната? even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Чудово. Прикольно, прикольно. А шкода, що тільки ми не можемо знищувати предмети. Я хочу цю лампу виділити, світильник цей. Та мені підлога не потрібна зараз. Ні, думаю, знищувати ми не можемо. Можливо, потім у нас буде така змога. Що ми тут ще зваримо? Нехай буде. Leviosa! Не можу я виділити той ліхтар. Ну гаразд, друзі, ми вже багато часу і так потратили. Будемо вже завершувати. Дякую, що дивилися з Солов'їною. До зустрічі в наступному епізоді. Бережіть себе.